Шановні друзі, я вдячний вам усім за те, що ви сюди прийшли, за те, що у вас небайдужі очі, за те, що сьогодні ми вирішуємо, кожен з нас вирішує, що буде з нашою країною, що буде з нашим містом. Я хочу запропонувати усім відомим людям зробити аукціон своїх речей, виставити речі в інтернеті, на аукціон, на відновлення кінотеатру «Жовтень». Це ми сьогодні в Фейсбуці цю ініціативу озвучимо. Я хочу ще сказати, «Жовтень», кінотеатр «Жовтень» – це символ нашого міста і це символ Подолу. Але те, що зробили з ним, можуть завтра зробити з будь-яким кінотеатром, з будь-якою будівлею. Так. Дякую, ми аплодуємо вашому рішенню сьогодні. Ви щаслива людина? Абсолютно. Що, які складові вашого часу? Здоров'я, улюблена праця, сім'я, друзі, місто, країна. Здається, все. Як ви думаєте, скоро настане мир в нашому місті, в нашій країні? Думаю, ні, на жаль. Що треба зробити от будь-кому нам з вами, щоб це нарешті трапилось? Єднатися. Дякую.